Більш сертифікати двох видів видаватимуть в Україні. Жовтий – як результат щеплення першої дозою вакцини від коронавірусу, та зелений – свідчитиме про повну вакцинацію. Сімейний лікар залишається крайньою ланкою. Саме до нього варто звертатися за документом про вакцинацію. І це слід робити в перші два дні після отримання щеплення від COVID. Якщо цей сертифікат отриманий, то хто має смартфони, може закачати програмку «Дія» собі на телефон. І там, провівши певні маніпуляції з нахилом голови і два рази кліпаючи очима, отримує QR-код. QR-код дає можливість на кордоні, показавши, не зайти в так звану дію вдома. Тобто не зайти на карантин. Нині на Прикарпатті видають всі види медичних довідок та документів, необхідних для виїзду за кордон. Аби дізнатися, які документи вимагає та чи інша держава, треба зайти на сайт Міністерства закордонних справ України. Сімейний лікар може, знову ж таки, цієї людини може видати довідку в формі встановленого зразка 063. І ця людина може виїжджати за кордон, показавши цю довідку. Єдине прохання до всіх – наголошувати людям на тому, що має в сертифікаті бути QR-код. QR-код є в програмі «Дія». Тому що на гарячу лінію дуже багато дзвінків поступає, чому нам видали бланк без QR-коду. Згенерований на смартфон ковід-сертифікат про повну вакцинацію дійсний протягом 180 днів. Залежно від країни ці терміни можуть змінюватися. Дві дози вакцини нині отримали 110 тисяч прикарпатців. Оксана Семко, Світозар Савчук. Новини на Вежі.